Микола Вінграновський. Народи мій, поки ще небо. Народи мій, поки ще небо лягає на ніч у Дніпро, я на сторожі коло тебе поставлю атом і добро, і стану сам біля колиски твого буття, що ти – це ти, і твого слова кращі зблиски пошлю у всесвіту світи. Бо всесвіт не поле, і люд не глядач, і час не ворота футбольних моментів, і куля земна не футбольний м'яч в ногах генералів і президентів. Переможного миру вам!